Сьогодні в Україні День працівників радіо та телебачення. Інформаційна служба «Інтера» принагідно вітає всіх колег, які в цей непростий для країни час працюють на інформаційному фронті. Адже показувати світові правду про дії агресора вкрай важливо. Особливо в умовах, коли Росія веде ще агресивну пропаганду по всьому світу, аби виправдати своє свавілля. Тут важливу роль відіграє відеофіксація воєнних злочинів агресора, а це – цара на телеоператорів. Наші хлопці ще з 2014 року працюють на фронті. Що їм дає сил витримувати жахи війни, розкажемо далі. Телевізійна картинка, ось, наприклад, така, як зараз. В кадрі журналіст або герой чергового сюжету. Місце події, власне, самі події. Все це ми бачимо виключно очима оператора. Саме людина з камерою показує нам життя з екранів телевізорів, іноді ризикуючи власним. Оператор фільмує все – від народження пандочки у зоопарку до жахіть війни, але завжди залишається за кадром. Оператор черкаського курпункту «Подробиць» В'ячеслав Ромодан прийшов на канал менше року тому. Тут він замінив загиблого на фронті Павла Тимошенка. Паша мобілізувався у перші дні вторгнення і трагічно загинув під Вугледаром. Для Слави війна теж стала до болі знайомою. З лютого в нього постійні ротації на Східний фронт. Воно, словом, розрив. Вон розрив. Вон розрив. За неповний рік Слава встиг зняти героїчну оборону Бахмута, Авдіївки, наступальну операцію ЗСУ на півдні Донеччини і військові злочини росіян, яких просто не злічити. До обстрілів та авіаударів Слава вже звик, але зізнається, звикнути до втрат знайомих та друзів він ніколи не зможе. Найжахливіше – це коли ти знаєш людину, наприклад, там знімали ту людину, все там була про неї історія, і приходить новина, що її, не стало. Більше показувати цю війну, щоб люди розуміли, що це таке, щоб люди бачили. Це кадри зачистки від росіян наших позицій на Луганщині. Вони були зняті оператором Сергієм Дубініним у березні 22-го року. Велика війна Сергія застала під час ротації на сході України. Без відпочинку і з постійним ризиком для життя він знімав оборону Попасної, Лисичанська, Сєвєродонецька та Авдіївки. Наприкінці літа минулого року він свідомо змінив камеру на окуляри пілота ударного дрону. Запис відео. Є. Є. Зараз про свій вибір Сергій ані трохи не шкодує. До того жартує, операторська майстерність і у війську його не полишає. Камера, якою я користувався, коли ми з тобою працювали на новини, і камера, яка зараз я підіймаю на дроні, я намагаюся також тримати ліпший кадр, горизонт, золоте стічіння, і щоб кадр був дуже яскравий. Операторство нікуди не зникло, і хочеться зняти навіть на дрон камікадзе дуже крутий кадр, як палимо Росію. У Кот-д'Івуар були в оточенні. За два дні мало не вбили. За 21 рік роботи оператором в редакції «Подробиць» Вадим Ривун відзняв війни і конфлікти в понад півсотні країн світу. Через свої відео він намагався показати, яке лихо несе війна. З 2014-го Вадим фільмує війну у своїй власній країні. І це в його професійному житті найбільш болісний момент. Коли ти знімаєш війну на Сході, в Африці, в Азії, ти співчуваєш людям. Усе дуже погано, але це не твоя війна. Це не горе твого народу. Тому, звичайно, що дуже важко, дуже складно, бо це біль твого народу. Це твій біль, але треба, щоб хтось це знімав. Приходить.
Ці кадри палаючого будинку в Авдіївці належать Богдану Савруцькому. Він ніколи не хотів бути воєнним оператором, але життя розпорядилось інакше. Богдан знімає війну з 2016 року. Зараз у нього планова ротація на Східному фронті, смуга якого постійно змінюється. Але роками незмінним залишається людське горе, яке несуть із собою росіяни. Я жива людина, тому, звісно ж, пропускаєш через себе. Коли ти бачиш людське горе, страждання, воно не може залишити тебе байдужим. Я оператор новин. Якщо я буду занадто пропускати все через себе, то я не зможу працювати оператором. На жаль, чи на щастя, це так. Сюжети і відео, відзняті цими хлопцями на передовій, ми дивимось кожен день в новинах та соцмережах. Ми не бачимо їхніх облич, але бачимо все їхніми очима. Станіслав Кухарчук, Руслан Сміщук, Ігор Левинок, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».